Дорогий народе, я щиро вітаю мільйони українських родин, які сьогодні збираються разом, аби провести святий вечір і зустріти першу зорю. Вона сповіщає про Різдво Христове. Це свято злагоди та єднання сім'ї, а всі ми разом – велика українська родина. І де б ми не знаходились зараз – вдома, на роботі, в окопі, в дорозі, в Україні чи за кордоном – наша родина єдина, як ніколи. У своїй мужності, незламності, взаємоповазі та взаємодопомозі. Єдина у своїй вірі в єдину перемогу. Ми однаково її наближаємо. Щодня однаково стоїмо один за одного, пліч-о-пліч. Щодня захищаємо свою землю, свою культуру, свої традиції, свою віру. Як це робили наші предки, козаки, захисники віри і церкви Христової. І так, як це робили усі їхні нащадки та продовжувачі традицій нашого війська і нашого народу. Наші предки вірили, що увечір напередодні Різдва душі померлих родичів спускаються з небес. Як співається, побачити тих, кого лишили на землі. Сьогодні духи наших предків допомагають нам кожного дня бити тих, хто прийшов до нашої землі. Ми живемо у особливі часи, і всі наші свята особливі, і ми змушені порушувати деякі наші традиції, аби захистити наші традиції. На свята не можна вдягати темний або старий поношений одяг. Аби біда не приходила в дім, але біда прийшла в наш дім 24 лютого 22-го року. Тож, з того часу ми не у білих одежах і б'ємось із чорними силами. До гостей потрібно ставитися особливо привітно і дбайливо. До гостей, так, але не до окупантів. У святий день не можна прибирати і виносити з дому сміття. Але ми б'ємось з чортами і виносимо сміття з нашого дому більше 300 днів поспіль. Заборонено шити і в'язати, але ми плетемо маскувальні сітки і шиємо бронежилети, долаючи зло. В ці дні наші предки не ходили на полювання, але ми б'ємось, аби не стати здобиччю і перемогти звіра. Це бачить Бог, це бачить світ. Колядку дзвонів, написану на музику Миколи Леонтовича, переспівують у понад 150 варіаціях. Український щедрик дарує різдвяний дух всій планеті. Дух надії, дух добра і дива. Цьогоріч цей дух світу дарує не тільки наша музика, але й українська відвага, незламність, нескореність, непереможність. Наші предки вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо в цей час попросити вищі сили про свою мрію, вона неодмінно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх у нас одна. Нехай в кожну родину прийде злагода, у кожну домівку – достаток, на українську землю – перемога, а з нею – тисячолітній мир і процвітання. Бажаю всім щасливого Різдва та смачної куті. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну. Христос рождається, славімо Його! Yeah.